Псевдополіцейського затримали на Рівненщині. Чоловік, представившись правоохоронцем, хотів ошукати 73-річну дубенчанку. Він повідомив, що з вини її сина у ДТП постраждала дитина. Запропонував залагодити питання за 5 тисяч гривень. Жінка одразу ж повідомила про це до відділення поліції. Під час передачі грошей злочинця затримали. Наразі поліцейські проводять досудове розслідування та встановлюють особу організатора афери. Чергове ДТП на Рівненщині. Цього разу зіткнулися дві вантажівки, в одній з яких перебували військові. ДТП трапилося на автодорозі Київ-Чоп. Унаслідок аварії четверо осіб отримали незначні тілесні ушкодження. За попередньою інформацією, винуватцем аварії є водій автомобіля КРАЗ, у якому перебували військові. Наразі на місці події працюють слідчі та військова інспекція, повідомляють у відділі комунікації поліції Рівненської області. Скандальне будівництво на пагорбі Слави у Рівному хочуть поновити. Чергове судове засідання має відбутися 6 жовтня. Секретар Рівнеради Сергій Паладійчук повідомив, що представники будівельної фірми нібито знайшли докази того, що заборону ведення будівництва на цій території Рівнерада прийняла поспішно. Нагадаємо, громада Рівного не дозволила в травні цього року розпочати незаконне будівництво на пагорбі Слави. Активісти організували пікет та розтрощили паркан. Рівне-Люблін. Такий авіарейс невдовзі буде доступний рівнянам. Українська авіакомпанія «Браво Авівейс» отримала позитивну відповідь за заявкою на регулярний міжнародний авіарейс з Рівного до Любліна. На відкриття повітряного рейсу з Рівного до Польщі рівнянам варто очікувати вже у 2017 році, зазначив голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко.